На календарі 30 листопада, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 13 хвилин, захід о 16 годині 7 хвилин. Місяць у Леві йде 20-та місячна доба. За народним календарем 30 листопада відзначається День пам'яті святителя Георгія Чудотворця, єпископа Неокосарійського. У народі цього святого називали зимововказівником, оскільки погода цього дня вказувала на те, якою буде прийдешня зима. Якщо на Григорія стояла хороша погода, то й зима обіцяла бути хорошою. Якщо погода була поганою, то й зима поганою буде. З цього дня встановлюються стійкі морози і землю застилає сніговий покрив. А ось якою буде погода 30 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 30 листопада 2015 року у Миколаєві та області весь день буде хмарним. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Вітер північно-західний 4,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 67%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 2, а в день плюс 4. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 1, плюс 2, а в день – плюс 3, плюс 5. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. За усіма вашими словами і думками, сьогодні буде критися багато пристрасті. Ви активно спілкуєтесь і швидко приймаєте рішення. Середина дня буде дуже цікавою завдяки неочікуваним відвідувачам. Вам доведеться зробити якийсь вибір. Це відмінний час для співпраці. Ви можете придумати нові ідеї для того, щоб зробити свій будинок або роботу ще кращими. Тілець. У вас є внутрішнє прагнення до порядку і організованості, а також сильне почуття відповідальності. Ви компетентні, амбітні і холоднокровні. Це знак, що незабаром настануть сприятливі часи для роботи та соціальної сфери. Близнюки. Це прекрасний день для домашніх справ. Якщо ви самі не займаєтесь готуванням, то, можливо, будете допомагати комусь на кухні. Сьогодні вас чекають сімейні зібрання і розмови про колишні часи. Якщо ви будете уважно слухати, то можете почерпнути пару цікавих підказок або рецептів. Ви прагнете до розуміння, зміцнення відносин і наповнюєте своєю потужною енергією будь-які зустрічі. Рак. Віра, оптимізм і бажання вивчити нові горизонти зараз займають центральне місце у вашому житті. Подорожі, навчання і інші способи отримати нові знання та досвід відкривають двері для нових можливостей. Релігійні, філософські та культурні питання будуть особливо вас зачаровувати. Діліться своїми ідеями якомога ширшому колу людей. Лев. Якщо ви сьогодні працюєте, то можете опинитися в центрі уваги. Якщо ви вдома, то будете налаштовані попрацювати. Ви творча людина і можете зробити щось особливо на додаток до чудового вечора. У вільний час з друзями та родиною пріоритетом стануть розваги. Ви прагнете до стабільності і готові піти на компроміс для того, щоб досягти своєї мети. Діва. Ваші плани на сьогодні можуть бути трохи туманними, і оскільки ви точно не визначились, чим би хотіли зайнятися, то можете залишитися на самоті. Терези. Якщо ви готуєтесь до розпродажу непотрібних речей, то пора подумати про те, від чого саме ви готові позбутися і за яку ціну. Це допоможе вам зосередитись на роботі з підготовки до розпродажу. У другій половині дня на вас чекає активна взаємодія зі старшими людьми і нові ідеї. Скорпіон. Зазвичай ділові питання у вас на першому місці, однак сьогодні вони будуть поставлені на паузу. Ви рухаєтесь по звичному маршруту, проте на вашому шляху можуть з'явитися перешкоди у вигляді людей, які хочуть допомогти, але не можуть. Пам'ятайте, хто головний в ситуації і все буде добре. До кінця цього дня буде ясно, що ви приділяли увагу потрібним речам. Стрілець. Ви хочете досягти поставлених цілей, проте зараз, можливо, доведеться відкласти деякі важливі речі. Розмова з кимось старше вас може допомогти в розумінні ситуації. Можливо, нові проекти чекають вашої уваги. Козиріг. Цей день ідеально підходить для будь-якої діяльності, що включає в себе спілкування або розповсюдження інформації. Ви можете змінити методи виконання роботи. Те, як все робиться зараз, це зайва трата часу і грошей. Замініть підхід до роботи, і ви побачите, що можете змінити ситуацію на краще. Водолій.
Якщо ви працюєте, а не сидите вдома, то сьогодні будете мати великий вплив на інших людей. Ви можете змінити їхнє життя на краще. Риби. Ви постійно міркуєте і аналізуєте, і повне занурення в роботу робить вас щасливішими. Сьогодні ви знайдете цікавий проєкт, яким зможете активно зайнятися. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!